Гімн України урочисто відкрив перше пленарне засідання 27-ї сесії Ужгородської міської ради. Головуючий поставив питання парку Перемоги першим на розгляд депутатів. Останні проголосували за відхилення заявки орендарів на продовження дії оренди. За 36 в цілому з критичними зауваженнями голосуємо за проект рішення. Щоб зберегти ще одну зелену зону, при будинковій території по вулиці Можайського до сесійної зали навідались мешканці багатоповерхівки. Перед нашим будинком була здана у 2007 році земельна ділянка, яка була нам колись обіцяна під зелену зону, була здана в оренду товариству «Підлипники», щоб вони будували там 9-поверховий будинок на 160 чи наскільки квартир. Там достатньо невеликий участок, дві дороги, дві заправки, і ми, як там проживаємо, хочемо, щоб там була зелена зона. І хоч термін оренди закінчується в грудні цього року, на наступній сесії депутати повинні розглянути заяву орендаря про продовження дії оренди, з чим мешканці вулиці Можайського категорично не погоджуються і просять депутатів стати на їх сторону в цьому питанні. Зараз товариство «Підлипники» подало прохання про продовження оренди на певну кількість років, яка закінчується в них в грудні цього року, і це питання розглядається. Тобто, і воно земельну комісію прийшло позитивно і буде винесено на наступну сесію. Сьогодні на цю сесію близько півсотні мешканців вулиці Можайського прийшли, і на щоб попередити депутатів, щоб вони навіть не думали продовжувати дію договору оренди. Після голосування найбільш резонансних питань депутати заслухали результати діяльності Ужгородської місцевої прокуратури за 8 місяців поточного року, які озвучив керівник органу прокуратури. Місцевий прокурор охарактеризував криміногенну ситуацію в місті та специфіку роботи органів прокуратури після її реформування. Депутати, в свою чергу, більшістю підтримали звіт, таким чином перейшовши до прийняття ряду міських програм, зокрема медичного спрямування. Це програми на 18-22 роки, це боротьба з онкозахворюваннями, боротьба з захворюваннями на туберкульоз, це захворювання нефрологічного характеру, це на ці всі речі нами виділяються кошти, це для медикаментозного забезпечення цих категорій хворих. Це захворювання також стосується і цукрового діабету та інших захворювань. Також депутати ухвалили програми стосовно благоустрою міста та охорони його навколишнього природного середовища, які діятимуть впродовж наступних 4 років. Опісля перейшли до розгляду земельних питань.